Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Окупанти продовжують оборонні дії та маневри в пошуках укриттів від ураження нашою авіацією та артилерією. Водночас тривають обстріли деокупованих територій Правобережжя. За інформацією Генштабу ЗСУ, постраждало місто Херсон та ще декілька населених пунктів вздовж річки Дніпро. Крім того, ворог завдав і авіаційного удару по цивільній інфраструктурі Береслава. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Але вдень у місті Нікополь та Марганецькій громаді було понад 10 скидів боєприпасів із ворожих БПЛА. Одна людина отримала поранення, пошкоджено комунальний об'єкт, декілька житлових будинків та господарських споруд. Що стосується нашого міста, то у Кривому Розі повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ, вся критично важлива інфраструктура працює, продовжується ремонт водопровідних мереж, доріг, роботи з благоустрою. Також вже зараз ведеться підготовка до наступного опалювального сезону. У тому числі проводяться додаткова ізоляція тепломереж. Радою оборони міста продовжується надання допомоги нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Сьогодні до дня до наших частин передано ще 5 квадрокоптерів, 2 БПЛА з крилами, 20 планшетів, 32 блока безперебійного живлення та багато іншого. Це від нас, від Ради оборони. Незважаючи на війну, зараз необхідно думати і про майбутнє покоління криворіжців, які будуть розвивати Кривий Ріг та Україну. Для цього треба допомагати випускникам шкіл зробити правильний вибір майбутньої професії. Сьогодні у Кривому Розі у Палаці культури металургів стартував 5-денний міський марафон такий «Ярмарок професій». Протягом весняних канікул випускники 9-х та 11-х класів Кривого Рогу та Криворізького району зможуть розібратися у різноманітті закладів освіти, професій та працевлаштування у місті. Наразі дуже важливо, щоб молодь бачила перспектива, була затребувана і залишилася працювати у рідному місті. Бо це є міцним ґрунтом для розвитку Кривого Рогу після нашої перемоги. Якщо безпекова ситуація буде стабільною, то з 1 вересня відновимо навчання в закладах освіти в режимі офлайн. Заняття проходитимуть лише там, де є укриття. Зараз продовжуємо їх підготовку. Віримо у нашу перемогу та чекаємо майбутніх студентів в закладах освіти Кривого Рогу. Сьогодні у всьому світі відзначається Міжнародний день театру, до речі. Впевнений, наша культура та мистецтво мають жити та розвиватись навіть в умовах війни. Кривий Ріг зберіг і зараз має 3 професійні театри, 2 з них академічні. Містом надається їм необхідна підтримка. Діячі театрального мистецтва стали потужним культурним фронтом. Актори надихають. Надихають нас своєю творчістю та роблять величезний внесок у підтримку військових. Я щиро дякую бійцям культурного фронту, бажаю всім нових творчих успіхів. Та про наші спортивні перемоги хочу ще сказати. На відкритому чемпіонаті України з кульової стрільби за Кривий Ріг дуетом виступали Віліна Бевс та Максим Гімон. Наші спортсмени, які починали кар'єру у Криворізькій ЮСША номер 7, завоювали срібл нагороду. А на Кубку України з рукопашного бою золото виборов вихованець ЮСША номер 2 Сергій Волоха. А вихованці школи єдиноборств рукопашник Даніїл Корінь і Катерина Кропачева посіла призові 3 місця. Вітаю наших спортсменів з успіхом та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!